Хвилиночку уваги. Зараз ми розпочинаємо брифінг співголови фракції «Європейська солідарність» Ірини Геращенко. Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте поінформувати вас про позицію політичної партії фракції «Європейська солідарність» відносно роботи Верховної Ради на цьому тижні. Ми вважаємо, що це абсолютно неправильно, що сьогодні Верховна Рада України, попри відповідні норми Конституції, фактично виключена із формування зовнішньої політики України. І очевидно, що ми не можемо робити вигляд, що не відбувається сьогодні навколо України в контексті скандалу навколо телефонної розмови, яка відбулася між президентами двох країн. Наша політична команда дуже непросто формувала антипутінську коаліцію в світі. Ми працювали над двопартійною підтримкою Сполучених Штатів Америки, України. Ми вітаємо ту підтримку, яку Європейський Союз, країни нормандського формату всі ці роки надавали нам в секторальних реформах, в санкційній політиці проти Російської Федерації. І ми переконані, що цю підтримку України потрібно зберегти. І сьогодні це є ключовою задачі влади назовні, так само, як і до цього має долучитися і парламент, і Офіс Президента. Тому наша політична сила запропонувала цього тижня запросити до Верховної Ради міністра закордонних справ України, Генерального прокурора України для того, щоб обмінятися думками відносно цих питань. Так само викликає глибоке занепокоєння ті заяви, які сьогодні лунають в контексті ситуації на фронті, коли ми чуємо про бажання розвести війська, хоча жодного пункту про розведення військ в Мінських угодах немає. Я хочу наголосити, що там йдеться про розведення важкої техніки, що створює зону безпеки, і також виведення іноземних військ та техніки. Коли ми говоримо про розведення військ, то ми би хотіли почути відповіді від уряду відносно того, куди в чисте поле в зиму будуть виводити наші війська. Хто подбає про інфраструктуру, яка має бути сформована для наших військових там? Чи є відповіді на питання, скільки коштує облаштування бліндажів цих безпекових зон для наших військових, де вони зможуть захистити себе під час, в тому числі, можливо, там бойових дій. І, власне, хто дасть відповідь на безпеку для населених пунктів, які знову залишаться в сірій зоні без охорони української армії. Власне, це ті питання, які нас надзвичайно турбують. І саме тому наша політична сила вважає, що в парламенті вже давно має бути сформована так звана Мінська платформа, яка працювала в попередньому парламенті під моїм керівництвом тоді, і де ми мали можливість зустрічатись з представниками мінських переговорних груп, чути позицію наших партнерів по нормандському форматі, куди ми запрошували спецпредставника Сполучених Штатів Америки Курта Волкера для того, щоб дискутувати і наближувати позиції, в тому числі парламентських груп і фракцій, щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. На порядку денному вже стоять питання, якою будуть дії влади по продовженню пролонгації закону про особливості місцевого самоврядування, чи це буде новий закон, якими мають бути закони про амністію, перехідне правосуддя. І ви розумієте, що це абсолютно дивно, що дискусія не відбувається навіть на рівні фракції партії влади. Тому нам здається, що це небезпечні такі прецеденти, які можуть привести до нерозуміння тут позиції влади, і ми би хотіли, щоб парламент долучився до роботи над цим і зближення позицій. Ми категорично так само критикуємо цей турборежим, який, знаєте, як в «Незнайки на Луні», коли парламент працює по пісенці «Тарапишка був голодний, проглотил утюг холодний». От у нас тут уже наглоталі скільки цих прасок за перші кілька тижнів, що просто парламент потім щось переголосовував, десь повертався до допрацювання законопроєктів. І тому ми наполягаємо на комплексній роботі над законопроєктами, які виходять до сесійної зали. І наостанок, шановні колеги, сьогодні останній день подачі пропозицій до бюджету державного. І ми вважаємо, що те, що запропоновано сьогодні, і бюджет України, і програма діяльності уряду, це така, знаєте, веселі картинки, слайди, багато красивих розумних закордонних слів, але ми би хотіли побачити системність підходу до вирішення питань безпеки, наближення України до ЄС і НАТО, соціальної проблематики, відповіді на питання децентралізації. Тому ми наполягаємо, як опозиційна політична сила, щоб окремо відбувалася презентація програми уряду і щоб нарешті парламент повернувся до питання години запитань до уряду, під час якої всі депутати всіх фракцій і груп можуть насправді спілкуватися з урядом, виконуючи контрольні функції парламенту. Я готова до ваших запитань. Будь ласка, запитання.
Добрий день, прямий канал, Маргарита Стецюк. Топ-тема минулого тижня – стенограма пана Зеленського з паном Трампом. Обмовка, я так розумію, що не просто так, тому що так само зараз є петиція для того, щоб оприлюднити, можливо, ще й стенограму Зеленського з Путіна. Тим не менш, позиція фракції стосовно стенограми, яку побачив весь світ, це перше. І, зокрема, там була дуже така чітка позиція про те, що на 100% це новий генеральний прокурор є людиною пана Зеленського. Чи, можливо, пан Рімошапка, на вашу думку, мав би після цього звітувати трошечки по цій справі перед українським народом? І це перше. І друге питання з приводу Данилюка, його відставки, позиція так само фракції. Дякую дуже. Дякую за запитання. Що стосується стенограми, я вже поінформувала журналістів, що Європейська солідарність виступила з ініціативою запросити як міністра закордонних справ, так і генерального прокурора до парламенту для того, щоб і обговорити, як мінімізувати от ці негативні можливі наслідки в зовнішній політиці. Ми бачимо, що сьогодні Україна опинилася на всіх шпальтах світових медіа. І, знаєте, найм'якший там якби заголовок – це поки через сварку через Україну Путін посміхається. Дійсно, ми сьогодні маємо серйозне ослаблення позиції України. Власне, це треба захищати. Що стосується так само ремарки відносно 100% свого генпрокурора, в умовах, коли в турборежимі було прийнято зміни до закону про генпрокуратуру, які, до речі, багато в чому суперечать зобов'язанням України в контексті отримання безвізового режиму і угоди про асоціацію, ми вважаємо, що тут є серйозні так само ризики формування генпрокуратури і інших силових структур, як таких репресивних органів. І тому ми фракцією закликаємо от на цю тему, звичайно, обмінятися думками парламент, поспілкуватися. Плюс для мене, наприклад, тут в позитивному далі контексті дуже важливі заяви того самого пана Рябошапки, що він думає над питанням перехідного правосуддя. От я вас запевняю, колеги, запитай 90% депутатів парламенту, що таке перехідне правосуддя, ніхто не відповість. А мова йде про правосуддя, яке має визначити питання амністії для окупованих територій, хто може під неї потрапляти, хто не може. І важливо, дійсно, дуже коректно було би, щоб над от питаннями перехідного правосуддя, амністії разом уже почали працювати як проектами силові структури, парламент, Офіс Президента. Ми готові долучитись до цієї роботи, тому що воно важливо в контексті нашого спільного бачення регулювання конфлікту на Донбасі. Але ось ця така турборежим, багато в чому закритість влади, вона непокоїть. Ну, якщо говорити про плівки, друзі, ви знаєте, дуже некоректно те, що там дійсно прозвучало, це питання, що стосується оцінки діяльності наших міжнародних партнерів. Не можна так послаблювати себе назовні. Ми вважаємо, що це серйозні ризики, які потрібно разом виправляти. Що стосується відставки пана Данилюка, ви знаєте, це якісь там їх внутрішні питання. Наша політична сила спостерігає за цим, і хотілося б почути саме версії, в тому числі представників партії влади, що стало підставою для цієї відставки. Наступне запитання. Наталя Заморська, канал Україна. Так. Цікавить ваш позиція вашої фракції щодо законопроєкту про продаж землі, щодо якого лунало сьогодні багато критики. І також цікавить ставлення до інформації про те, що нібито формула Штайнмайера близька до підписання. Днями з'явилася така інформація, і в Кремлі заявили сьогодні, що чекають, що під час тристоронньої контактної групи Україна прояснить своє ставлення до цієї формули. Яке, на вашу думку, має бути ставлення? Як взагалі оцінюєте такі дані? Дякую. Дякую. Я намагаюсь максимально делікатно коментувати все процеси, пов'язані з мінськими перемовинами, з нормандським форматом, через те, що брала безпосередньо активну участь в цих процесах попередні кілька років. І хочу зауважити наступне. Під час попередніх років обговорювалися формули Штайнмайера, плани Мареля, плани Сайдіка. От, але українська сторона і українська позиція завжди була наступна. Ми маємо відстоювати інтереси України. І будь-яка формула, план, директиви не можуть обговорюватися, якщо не вирішено безпекове питання. Якщо в всіх цих ініціативах не прописано дуже чітко пункти і часові терміни безпекового питання, все інше ставиться під великий сумнів. Для нас є очевидним, що має бути виведення іноземних військ і техніки, має бути сталий режим тиші на Донбасі, а не як зараз, коли нам говорять, що діє перемир'я, а ми бачимо, що, як завжди, російські окупаційні війська щодня їх порушують, в нас є загиблі, в нас є поранені. В цих умовах говорити про розведення військ по всій лінії зіткнення – це взагалі, як мені здається, авантюра велика.
якщо говориться про ці так звані формули Штайнмайєра, які викидаються сьогодні в медіа російською стороною, я розумію, для чого, щоб збурити в тому числі і суспільство, то мене, наприклад, там тривожать фразочки на кшталт «вибори в цілому можуть бути визнані демократичними». Ми знаємо, що таке визнані світом вибори демократичними за стандартами ОБСЄ, і ми знаємо, що таке в цілому визнані Російської Федерації. Це, як кажуть, дві великі різниці. Тому ми категорично проти подібних речей. Далі, друзі, в Мінську ми дуже активно завжди в контексті виборів можливих на окупованих територіях обговорювали участь в них тимчасово переміщених осіб. Саме переселенці мають брати безпосередню участь регіональних виборів і обирати владу Донбаса, а не завезені гіві, матароли туди, буряти, чи хто там ще воює, як нам кажуть, на цих територіях проти України. Сьогодні ми бачимо, що немає відповіді на питання участі переселенців, немає відповіді на питання участі українських політичних сил і партій, участі медіа. Тому все це дуже небезпечні речі, і ми вважаємо, що підписання будь-яких документів без врегулювання питань безпеки, воно буде серйозною кремлівською пасткою, в яку може потрапити Україна. Ми застерігаємо владу не вірити Путіну, не вірити Кремлю і не потрапити в пастку. Що стосується, насправді, ринку землі, то так само наша політична сила усвідомлює, що ринок землі – це надзвичайно важливе питання. І закликаємо партію влади провести широке громадське обговорення, щоб законопроекти, які зараз на порядку денному, вони обговорювали не тільки з великими агрохолдингами і працювали там на користь тільки великого бізнесу, а в першу чергу враховувалась позиція фермерства, враховувалася позиція так само малого підприємця. І дуже чіткі були дані відповіді на запитання щодо доступу до кредитів банківських для сільськогосподарських виробників, а також відповідь на питання, яку ми поки що не бачимо, щодо можливості чи неможливості участі в фермерській, в купівлі землі іноземців і особливо громадян Російської Федерації. Ви знаєте, от нас дуже турбує той момент, що в нинішньому парламенті громадські організації, експерти взагалі вилучені з порядку обговорення. І це не тільки мова йде про ринок землі, а й про закон про столицю. Ніхто не чує, насправді, так само експертне середовище. Дякую. Нам дякую, брифінги завершилися.